час новин на 34-му телеканалі. Головні події п'ятниці в деталях від наших журналістів. У студії Євген Коптєв. У Дніпрі з початку місяця збили 15 пішоходів. Чому люди свідомо кидаються під колеса, знають журналісти деталей. Із 1 квітня урядовці не платитимуть за пацієнтів, які не обрали сімейного лікаря, а досі не визначились аж 40% українців. Найдовший за всю історію незалежності бюлетень на цих президентських виборах буде 80 сантиметрів. Град, дощ та ураган. Через негоду у Дніпрі на проїжджу частину впало дерево. Сталося це на перехресті вулиць Патержинського і Гончара. Рух автомобілів і першого трамваю паралізований. Обірвало електричні дроти. Нагадаємо, з п'ятниці на суботу синоптики оголосили штормове попередження. Пориви вітру сягатимуть 20 метрів на секунду. Буде хмарно, дощитиме, а в суботу випаде ще й мокрий сніг. Температура вночі буде близько 3 градусів морозу, в день – до 10 тепла. У ДТП на Криворізькому шосе загинув чоловік. Він разом із сином перебігав дорогу у забороненому місці. І подібні випадки трапляються чи не щодня, кажуть патрульні. І з початку місяця тільки у Дніпрі загинули 15 пішоходів. Наші журналісти спільно з поліцією намагались розібратись, куди так поспішають дніпряни. Поліна Вегера – далі. Борис Миколаєвич часу на світлофорі не гає. З паличкою, ледве переставляючи ноги, крокує через шестисмугову дорогу. Так уже бояться нічого, що бояться. На дурняк похоронять. І таких сміливців багато. Не зупиняє людей ані наша камера, ані присутність патрульних. Я же, по-моему, посмотрела налево, направо, везде никого не было. Там светофор горел. Конечно, была уверена. А для чего там сделан светофор? Конечно, была уверена. А вы знаете, где вы сейчас перешли дорогу? По дороге. По какой? Там есть зебра. Ой, молодые. Почекайте. Вы меня не обязаны снимать. Хорошо, я не даю на это право. Девушка, вы не боитесь, что вас собьют? Нет, я не боюсь. А чего вы штрибомку ведете? Нічого страшного. За перехід у недозволеному місці штраф 51 гривня. Та поліцейські поки лише попереджають. Ви знаєте, що з початку року вже 5 пішоходів загинуло під колесами автомобілів? Знаю, ну більше не будуть. Більше не будете змінити. Я вас іще... Постарайтеся, оскільки ви ще подаєте приклад іншим людям, діти йдуть зі школи. Від початку року у Дніпрі 65 раз збивали людей. У цьому місяці вже 15. Здебільшого винуватцями ДТП є самі пішоходи, кажуть патрульні. Перехід дороги у непередбачених для цього місцях, поза перехрестями, поза зонами, позначеними дорожньою розміткою, а також перехід проїжджої частини на заборонений червоний сигнал світлофору. Елементарні правила, які люди вчать ще зі школи, стають, на жаль, іноді для наших громадян летальними. Це відео на YouTube за один день переглянули 26 тисяч разів. Автомобіль збиває чоловіка на Слобожанському проспекті. Від удару пішохід здійснює кілька обертів у повітрі і горілиць падає на проїжджу частину. І лишається живий. За два дні до того на вулиці Київській автобус збив двох пішоходів. Пенсіонери переходили дорогу поруч із зеброю. Водій не встиг загальмувати. Постраждалих ушпиталили. Жінку врятувати не вдалося. Я не такий чоловік, щоб боятися. Я акуратненько йду. Ізвиніть. Пішоходи, вони теж повинні знати правила. І да, якщо навіть нарушає, то дивитися і акуратно це робити. Та коли ось таких сміливців і відчайдухів збивають, відповідальність найчастіше несе водій. Така судова практика, кажуть юристи, якщо у пішохода середні або важкі травми, відкривають кримінальне провадження. Незалежно від вини водителя, буде він встановлений виновним, або він буде невиновен, якщо причинен ущерб здоров'ю, або увечья чоловіку, який пішоходом є в даній ситуації, відповідно, він має право на возмещение этого ущерба, независимо от того, виновен или нет. Ступінь провини водія мусить довести експертиза. Якщо він ніяким чином не міг уникнути зіткнення, справу закриють. Якщо ні, передадуть до суду. Поліна Вегера, Сергій Гончар, Віталій Правдюк. Деталі. Понад 2,5 тонни металобрухту назбирав на своєму подвір'ї Криворіжець. Під час обшуку правоохоронці виявили деталі із залізничних рейок та запчастини від вагонів. Жодних документів на зберігання металу чоловік не мав. Тепер йому загрожує штраф або до 1 року ув'язнення.
Нема декларації, нема грошей. І з 1 квітня Мінохорони здоров'я погрожує не платити за пацієнтів, які не обрали собі сімейного лікаря. А це майже 40% українців. Чи не залишаться вони без медичної допомоги, розкаже Анастасія Катаєва у темі дня. До медиків украй рідко звертається Гаррі. Сімейного лікаря собі не обрав. Говорить, ще до медреформи до поліклінік ходив нечасто. Декларацию с семейным врачом я не подписал, потому что болею крайне редко. Все-таки, если заболею, это обычная жаропонижающая, постельный режим, много горячего питья. Вот. Ну, если, собственно, как бы понадобится обратиться к врачу, надо будет подписывать. Таких, как Гаррі, у Дніпрі понад третина, 380 тысяч містян и досі не подписали декларацию из лікарем. На сегодняшний день подписано 640 тысяч деклараций, это составляет 64%. Конечно же, к сожалению, на сегодня меньше людей обращаются и выбирают врача и подписывают декларации, нежели год назад, 1 апреля 2018 года. Например, каждый врач за день мог подписать до 40 деклараций. Сегодня это может быть 1, 2, 3. Повністю припинити фінансування пацієнтів без декларації хочуть у МОЗі. Проект вже з'явився на сайті відомства. Це дозволить зекономити державні кошти, йдеться у пояснювальній записці. Реалізація проекту дозволить зекономити кошти в державному бюджеті України в розмірі понад 360 мільйонів гривень. Виплата коштів буде здійснюватись за кожного окремо взятого пацієнта, з яким заклад охорони здоров'я підписав декларацію про вибір лікаря. Поки за кожного пацієнта без декларації медзаклад отримує по 120 гривень на рік, у той час як за всіх інших щонайменше утричі більше. За пацієнтів від 17 до 39 років сплачують по 370 гривень. Найдорожчі – діти до 5 років, за них дають майже 1500 гривень. За категорію віком від 6 до 17 лікарня отримує 840, від 40 до 64 – 480, і 740 гривень дають за людей старше, ніж 65. Утім, у медзакладах заспокоюють. Через скорочення фінансування пацієнти, що не обрали свого лікаря, без медичної допомоги не залишаться. Просто їм надаватимуть не всі послуги. Люди будуть приходити до нас, ми будемо настоювати на підписанні декларації. Якщо людина відкажеться, ми теж зможемо відказати потім в подальшому лікуванні. Тобто першу допомогу ми оказувати будемо. Але отримати безплатно лабораторні методи дослідження, зробити ЕКГ, в цьому ми будемо, вони отримають відказ. Аби укласти декларацію із лікарем, треба записатися на прийом, з собою прихопити паспорт, ідентифікаційний код і телефон. Кожен пацієнт, заключивши декларацію, має право на проведення общого аналізу крові, сахар крові, общий аналіз мочі, зміряння росту, весу, об'єму окружності талії, проведення електрокардіографії, зміряння холестерину і определення тест полосками ВІЧ, і тропоніни, і гепатити. Лікаря для своєї родини кілька місяців тому обрала і Анастасія. К одному і тому же врачу ми ходимо. Сразу вже беру два талони, що можна сразу совмістити і свій прийом, і ребенка послухати. Ребенка часто вожу, поскольку в дитячому садику це дуже часто з'являється ОРЗ. Якщо Кабінет міністрів постанову затвердить, то вже з 1 квітня майже половина громадян зможуть розраховувати лише на невідкладну медичну допомогу. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський та Антон Філіп. Деталі. 80 сантиметрів, 39 кандидатів. Бюлетень на вибори найдовший за всю історію президентських перегонів. Партія для першого туру майже готова. Документ буде пісочного кольору із високим рівнем захисту. Перші примірники вже бачили кореспонденти каналу «Україна». Продовжуємо цикл «Україна обирає президента». Як від Києва до столиці Уругваю, або понад 24 тисячі кілометрів. Саме такою буде довжина всіх бюлетенів, якщо викласти їх один за одним, підрахували в ЦВК. Кожен – 80 сантиметрів.
така значна довжина бюлетеню, по суті, ускладнила процес друкування. Площина всіх замовлених бюлетенів складає майже 5 квадратних кілометрів. Це 70 футбольних полів. Тобто така в нас зараз специфіка з друкуванням цього бюлетеню. Журналістам каналу «Україна» вдалося побувати на виробництві бюлетенів. Там дізналися, документ намагалися максимально захистити від підробок. Бюлетень має аж 10 ступенів захисту, тобто майже як гроші. Зокрема, на ньому нанесено захисні волокна, які в ультрафіолеті світяться жовтим, а також дві антисканерні сітки. Тому якщо хтось спробує скопіювати документ, на копії зверху з обох боків з'явиться напис «Увага». Ця фарба, вона є ексклюзивною, тому що у нас заключений договір таким чином, що ніхто, крім нашого підприємства, в світі сьогодні не може цю фарбу саме такого складу, який є як секретний, використати для друку. Термохромна фарба, яка під дією термовпливу зникає, вона теж має свідчення в ультрафіолетовому опроміненні. Прізвища 39 кандидатів стоятимуть в алфавітному порядку без нумерації. Бюлетені з'являються на світ у три етапи. У цьому цеху їх друкують. Бумага проходить через машину, робиться відтиск, і на цьому столі ми контролюємо якість печаті. Правильне наложення красок, і щоб не було ніяких іскажень. Далі цеху високого друкування наносять номери виборчих дільниць, теж захисною чорною фарбою, яка зі зворотнього боку на вигляд червона. І третій етап, де ми зараз знаходимося, це фінішна обробка, це розрізання аркуша на три частини, оскільки на аркуші поміщається всього-навсього три бюлетеня, і упаковка. Щоб устигнути до виборів, працюють у три зміни. Почали друкувати ще 8 березня, закінчать до 24-го. Один бюлетень державі обійдеться в 4 гривні 26 копійок. Замовлення зробили одразу і на можливий другий тур перегонів. 165 мільйонів 587 тисяч 213 гривень. Це уточнена на вартість, враховуючи повторне голосування. На закордонні виборчі дільниці бюлетені поїдуть із Києва, проте не всюди. Наприклад, наші полярники на станції «Академік Вернацький» в Антарктиді друкуватимуть їх самостійно на принтері. Поїзди туди не ходять, літаки, рейсові не літають. Тому виборчі бюлетені на цій дільниці будуть виготовлятися сама виборча комісія, так само, як і протоколи про підрахунок голосів виборців, так само, як і списки виборців. Комісія теж складатиметься із самих полярників. Вони ж і спостерігатимуть один за одним. Активність обіцяють 100%, а процес голосування знімуть на відео. Оксана Марченко, Наталя Заморська. Деталі. А далі у випуску дивіться про таке. Мертва риба із морі. У Дніпрі в озеро Куряче знову скидають відходи. Європа вкладає кошти в українську молодь, у яких проєктах можуть взяти участь студенти з Дніпропетровщини. І прийдешніми вихідними буде сніг. На Дніпропетровщині оголосили штормове попередження. Платіть за газ самі. З березня субсидіанти отримують держдопомогу готівкою, тому автоматичної компенсації більше не буде. Це стосується 270 тисяч клієнтів Дніпропетровських газзбуту. Як відомо, оплату вносять протягом 5 днів після отримання платіжки. У разі появи боргу видачу субсидій припинять. Необхідно самостійно сплачувати весь обсяг споживання, використовуючи для цього отримані кошти державної допомоги. У нових платіжках за лютий від «Дніпропетровськгазбут», які мешканці Дніпропетровської області та обласного центру вже почали отримувати, зникла графа «Субсидія». Екологічна катастрофа у Дніпрі. Озеро Куряче знову заливає каналізація. Брудна вода із промисловими відходами лється з колектора вже другий тиждень. Навколо нестерпний сморід, а в озері мертва риба. Хто та навіщо забруднює водойму, з'ясовувала Христина Темченко. Перехрестя вулиці Березинської та генерала Захарченко. Ця територія буквально залита нечистотами. Вже другий тиждень вода витікає з переповнених каналізаційних люків. Брудною водою затопило за 300 метрів проїжджої частини. Уже ціле озеро тут каналізаційних стоків. Воно йде туди, куди в поля. І на проїжджій частині, по проїжджій частині, воно йде в Лівньовку, яка йде, Лівньовка впадає в озеро.
Біля озера Курячого ситуація ще гірша. Навколо нестерпний сморід. А з дощового колектора лються нечистоти. От смотрите тепер, яка вода. Чорна, непонятна вона, яка рижа, жовта. Можна сказати, настояща моча. Раніше тут була чиста, ідеальна вода. Ми рибу ловили, купалися. Зараз от риби взагалі не видно, навіть жаби подохли. Увесь бруд проникає у підземні води. Через відсутність центрального водопроводу місцеві качають артезіанську зі свердловин. Кажуть, на смак і запах вода огидна. Я її кипячу, сирую, я не п'ю. Тому що запах, говорять, що тут багато там і металу, я в цьому не розбираюсь. Торік воду на озері перевіряли в обласній лабораторії. Приїжджали спеціалісти лабораторії і, звісно, аналіз, лабораторне дослідження цих проб води, які вони відібрали, підтвердили те, що озеро було загрізнено хозяйственно-бытовими стоками. Цинк, железо було обнаружено, соединение азота, тобто те, що знаходилось в воді, превышення по нітратам. Тобто, ну, в общем-то, це те, що знаходиться именно в хозяйственно-бытовых стоках. Ливнівку, що виходить в озеро, обслуговує комунальне підприємство гідроспоруди. Чому з колектора лється бруд? Кажуть, і гадки не мають. Ми займаємося содержанням ливневих колекторів, ливневих сетей. Тобто, держимо їх в робочому стані. Тобто, колектор працює, до нього питань немає. Порадили звернутися до водоканалу. Аварійники території обстежили, певнять прилеглі комунікації, що приєднані до ливнівки. Їхньому підприємству не належать. По запаху жителі определяють, що це каналізація. Ну, предполагати можна тільки несанкціонованные врізки в ливневий колектор. Можемо говорити про те, що хтось підключився і постійно збрасує туди сточну воду. Каналізація дійсно незаконно підключена до ливнівки, повідомляє служба гарячої лінії міськради. Каналізаційний колектор перебуває на балансі ТОВ «Кондитерська фабрика «Квітень». Оскільки не є комунальним підприємством, в системі контакт-центру не реалізована функція обробки звернень. На сайті підприємства три номери приймальні. Жоден не працює. Телефонуємо начальнику одного з цехів. Я же говорю, у вас не действительно номера всех приемных. Вот три номера и доступа нет, ну, связи нет. Я не знаю, как с вами связаться. Місцеві відправили скаргу до обласної екоінспекції, аби винних все ж знайшли. Хочуть звернутися до суду. Кажуть, вимагатимуть від порушників грошової компенсації для очищення водойми. Христина Темченко, Євген Лопатняченко, Андрій Миронюк. Деталі. Європа вкладає кошти в українську молодь. Останні 4 роки в країні втілюють сотні програм та проєктів для студентів і випускників вишів. Про це розповів деталям прес-аташе представництва ЄС Давид Стулік в ексклюзивному інтерв'ю. Що саме пропонують європейські партнери і в яких проєктах можуть взяти участь хлопці і дівчата з Дніпропетровщини? В сюжеті Тетяни Заєць. Називайте своє ім'я, звідки ви і три факти. Мене звати Марина, я з міста Кропивницького. Я навчаюся на викладача української мови. Презентація та кілька яскравих фактів про себе. Із цього починається перше заняття у Єврошколі. Студенти-міжнародники, економісти і технарі з різних куточків країни з'їхалися до Сум, аби дізнатися більше про євроінтеграцію. Вони також вчаться спілкуватися один з одним, знаходити контакти, співпрацювати для можливого там потім якогось об'єднання для створення власних ініціатив. Тут проводять дискусійні клуби, дебати, а також імпровізовані засідання Ради ЄС, розповідає координатор проєкту Катерина Юдіна. Головне, щоб молодь розширювала свої горизонти. Я беру участь в багатьох проєктах, адже це дуже цікаво. Аліна Покормяк – студентка із Чернівців. На молодіжних зборах не вперше. Цього разу хоче почути думку експертів щодо українських виборів. Обговорювали питання про вибори, що наразі дуже актуально. Як це має бути насправді проходити, чому це, як має дійсно бути вірні вибори. А от кримчанка Ірина Львова цікавиться тим, як варто будувати відносини між країнами-сусідами. Нам предстоїть дуже щільно спілкуватись з Європейським Союзом. Тож ми можемо дізнатись з перших вуст від людей про справжні цілі і про наші перспективи. Окрім Єврошколи, молодь може брати участь у програмах «Еразмус+» та Європейського корпусу солідарності. Це здебільшого волонтерські та соціальні проекти. Наприклад, 10 молодих людей поїхали в Грецію, робили різні корисні речі для громади. Є також проекти працювати з людьми, наприклад, у лікарнях. Наприклад, ти їдеш працювати з дітьми
маленькими, або там проводити спортивні заняття. А ще цьогоріч представництво ЄС запроваджує в Україні програму розвитку регіональних бібліотек. Зараз їх 13 тисяч. Фахівців цієї сфери навчатимуть 2 роки, забезпечать літературою. У перший етап потраплять 500 бібліотек. Коли ми йдемо на регіональний рівень, ми намагаємося нашу основну діяльність, інформаційну в тому числі, адаптувати для потреб кожного регіону, області, міста. ЄС – найбільший фінансовий донор України у розвиток нашої економіки. Європа вкладає до 1 мільярд євро. Однак українці мусять пам'ятати, що ця підтримка не вічна, вважає пресаташе представництва ЄС Давід Стулік. Саме тому і потрібно зараз створювати найкращі умови для молоді, додає дипломат. Найбільш така проактивна, динамічна група людей, прошарок в суспільстві, яка креативна, має багато бажань, мають силу, мають енергію. І вони найменш поки що під впливом такої цієї радянської спадщини, менталітетом. Тобто вони ще там, можна так умовно сказати, вони чисті. І з ними можна працювати, показувати їм зразки вирішення проблем, екологія, інфраструктура, енергоощадні технології, як це працює в інших країнах, і вони це підхоплюють. Та головне завдання європейських організацій в Україні, говорить Давід Стулік, підштовхнути людей бути більш ініціативними і змінювати свою країну самостійно. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Деталі. Світлі коридори, яскраві кабінети і нова техніка. У Васильківці ремонтують найбільшу школу громади. Роботи розпочали півроку тому, вже полагодили дах, встановили вікна і двері. Нині укладають підлогу, облаштовують стелю, обшивають стіни гіпсокартоном. Ремонт проводять обласним коштом. Обновлюють обладнання, а до цього було старе і вже непридатне для використовування. Нам що, телескопи видали, один світловий там і електронний. За все время существования этого здания оно не видело ни одного капитального ремонта, ни одной реконструкции. В прошлом году реконструкция была начата, в этом году она будет закончена. В этой школе уже через 2 недели открывается после реконструкции 1-3 этаж, и дети будут учиться в комфортных условиях. Навкруги вибухають снаряди, а він не може сховатися в укриття, бо має інвалідність. Сергій Савченко ледь не загинув під обстрілами у прифронтовому Миронівському. Через війну втратив близьку людину, пройшов чимало випробувань, але він та його старенька матір зберегли силу духу. Про тих, хто мешкає на лінії розмежування. Далі. От це осколок летів. І розбило дзеркало. Тут був рукомийник большой. Будинок Марії Савченко на околиці прифронтового селища. Це Світлодарська дуга. Ну, дуже сильно страшно було. Шари красні такі летіли. На дворі назбирала 2 жмені осколків. Отак скільки назбирала там на городі. Коли Миронівське опинилося на лінії вогню, Марія мешкала тут із чоловіком та сином, який має інвалідність. За кілька місяців до війни йому ампутували ногу. Я не хотів, звісно, вище коліна. Ніже, ну, скажи вже, лише так, чим буде хуже схід. Сергій згадує, як у сусідський город падали снаряди, а він не міг вийти з літньої кухні. Ікони, молився, сидів тут в углу, стіни дрожали, так хутором вся кухня ходила. Батькам тоді забракло сили, щоб допомогти синові. Вони й самі мало не загинули біля підвалу. Тільки так піднявся, а тут волна. І його волною він туди впав, покотився. А я стояла отутичка, мене не тронуло мене. Після пережитого чоловік Марії Миколаївни так і не оговтався. Невдовзі помер від інсульту. Тепер у всіх бідах вона звинувачує війну. Щоб не було війни, на що ж вона нам? Місяцями жили без світла, газу і води. Розігрівали льод. Тоді просіжували крізь марлю, варили їсти. Через бойові дії життя у всьому селищі сильно змінилося. Люди жили як в раю тут. Своя ріка. Були лодочні станції, прогулочні катера, все. Нету ще ж нічого тут. Сергій і Марія Миколаївна отримують пенсію, яка вся йде на дрова і на оплату комунальних послуг. На їжу не вистачає. 5-й рік виживають лише завдяки гуманітарній допомозі. Люди дуже довольні, що в нашому Донецькому краю є такий чоловік, який заботиться про нас. У Миронівському допомогу Ріната Ахметова отримує 1500 мирних жителів. А за весь час конфлікту мирним жителям Донбасу видано понад 12 мільйонів наборів виживання.
Ренат Леонидович, большое вам спасибо, что вы нас поддержали в трудную минуту. У Сергія двоє дітей і п'ятеро онуків. Коли вони приїжджають у гості, дідусь щасливий. Він радий, вони всі дідушка обнімають, його цілують. Для онуків Сергій готує подарунки, майструє сувеніри та шкатулки з дерева. Те, що не роздарує малюкам, віддає за так сусідам і друзям. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Ростислав Сисуєв, Володимир Конопля. Деталі. Це всі новини у випуску. Більше на сайті 34.ua. Залишайтесь з деталями.